Вітаємо всіх сердечно. Дивимося, як гарно є в Стрийському парку у Львові на кінець квітня. Заходимо через головний вхід. Зелень просипається. Це будній день, але народу багато. Напевно, багато і переселенців. Дуже гарна зелень, свіжа. І ми йдемо в напрямку Нижнього озера з лебедями. За озером бачимо оранжерею. Туди також зайдемо. Зрештою, зимою вона також працює. І бачимо тут озеро, є лебеді. Нижнє озеро з лебедями. Форсиція цвіте дуже гарно. З другої сторони озера цвіте магнолія. І ми продовжуємо нашу прогулянку в Стрийському парку. Другий білий лебедь пасеться. Чорний лебедь пасеться разом з голубами. Так, що змінилося в оранжерії? Зиму. Вид зверху на Нижнє озеро.
Оранжерея зліва. А це струмочок. Хорошо. О, на цьому місточку робили школьні фотографії. Випускні.